Пане Максиме, є інформація про те, що минулої доби в районі Авдіївки та Мар'їнки російські окупанти втратили близько 3 рот особливого складу та велику кількість техніки. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Чи можете підтвердити і про скількох людей ми тут говоримо? Трошки послухав, чи можу я підтвердити прес секретаріата? Я думаю, можу. Він сам себе може підтвердити. Це достойна людина, яку знають люди з 14-го року. І він один із тих, хто не боявся казати про втрати. Тобто, якщо ця людина, яка вже теж довгий час на фронті заявляє про такі втрати ворога, то я впевнений, що йому треба вірити. Адже починається з 14-го року, цей пресофіцер проявляв незламність і проявляв силу волі в озвученні цифр і так далі. Тому підтверджувати даного прес-секретаря немає ніякого сенсу. Якщо він сказав, що такі втрати ворога, значить такі і є, і можливо навіть і більші. Пане Максиме, а поясніть для глядачів, близько 3 рот, це про яку кількість ворогів ми тут говоримо? За 300 чоловік. Тобто одна рота – це 100 одна... людей? Так, так. Беремо, давайте, середнє число буде 100 чоловік. От 3 – це на 100 на 3 буде 300 чоловік. Я не знаю, правда, чи він мав на увазі, що вони 200 чи 300. Я не чув цієї заяви, тому що втрати можна по-різному озвучувати. Якщо це не відворотні, то це 300 чоловік наші воїни-захисники забаранили, і вони там відпочивають на нашій земельці. Якщо ж це 300, то це може бути поранені, яких або взяли в полон. Ну, я, на жаль, не чув цієї заяви, тому з ваших слів можу сказати, що 3 роти – це понад 300 чоловік. Яка ситуація наразі у Авдіївському напрямку? Надзвичайно складна. На жаль, незважаючи на втрати ворога, який він несе, в тому як в живій, так і в техніці, живій силі, так і в техніці, ворог не припиняє спроб штурмувати, захопити Авдіївку, взяти її в кліщі, оточити. Кількість ракетних обстрілів не зменшується, їх може бути 8-12 за день. На жаль, ці ракети потрапляють і в цивільну інфраструктуру, руйнують школи, руйнують житлові будинки, але є там намагання і потрапити в військові об'єкти. Недавно вони потрапили в 6-ту школу і звітували, що вони там знищили штаб неонацистів. Ну так, для них штаб неонацистів знаходиться глибше, бити туди ще, може доб'єте до тої 6-ї школи, там підвали, де неонацисти так глибоко закопані, що якщо копнути, то викопаєте прямо в Москві, в Кремлі, отам в бункері, якраз і штаб неонацистів, так що туди треба бути. Щодо 6-ї школи, символічно, якщо можете, там хтось з глядачів може подивитися, пошукати, фото зруйновано від ракетних ударів цієї школи, і що символічно, наш стяг не пошкоджений, далі висить на флаштоці, незважаючи на всі обстріли, які пережила ця школа, тому що я не знаю, чому їм та 6-та школа так здалася, може там із-за того, що там бульвар Шевченка, і вони атакують і Шевченка, і бульвар Шевченка, і заодно ту школу, ну, в принципі, їхній вибір, дай слава Богу. Ну, хочу сказати, що стяг наш там символічно не пошкоджений, школа зруйнована майже під фундамент, а стяг висить гордо, майорить над Авдіївкою і ще буде довго майорити. Так, звичайно, через кров і через страждання, але Авдіївка стоїть і обороняється. Як ви бачите на карті, так, ворог має тимчасовий успіх і певні локальні успіхи з сторін, як, скажімо так, як півночі і півдня, деяке просування, і це намагання взяти в кліщі, перерізати єдину дорогу до Авдіївки, воно видно вже і на карті, і видно по їхніх діях, а також по ракетних ударах, тому що від ракетних ударів страждає село Ласточкіно, Северне, Невельське і так далі, вони масово б'ють, Орлівка, масово б'ють ракетами, адже це надзвичайно потужна зброя, яка має потужну руйнівну дію, і вони намагаються саме через цю потужну руйнівну дію зламати опір наших захисників.
Пане Максиме, розумію, що ситуація надскладна щодо цивільного населення. Яка кількість залишається у місті і чи можливо їх ще евакуювати звідти? Так, щодо евакуації, як і мій підрозділ, так як і військова адміністрація, і волонтери постійно займаються евакуаціями, постійно просили громадян виїхати. Зараз згадаю поліцію Донеччини, яка презентувала вчора в Авдіївці службу евакуації «Білі Янголи». Вона працює як і в Бахмуті, так і в Авдіївці. Будь ласка, звертайтеся, броньований капсуль постійно діє, мої бійці допомагають. Евакуації також, також задіють бронетехніку для вивезення цивільного населення. Все для людей, які хочуть евакуатися. Будь ласка, вам евакуаційні поїзди, броньована техніка, бронекапсуля, аби тільки виїхали. Також я хочу сказати, що недавно Кабмін прийняв указ про примусове і виїзд неповнолітніх дітей. Я радію цьому рішенню. Воно в законодавчому полі дозволяє нам проводити примусову евакуацію дітей з таких ділянок, як Авдіївка, Бахмут. І а як це працює, тому, пане Максиму? Можете більш детальніше розповісти, чи вдавалося ви вже до таких випадків, коли батьки не хотіли, але ви примусово забирали дітей і евакуювали їх? Ви знаєте, слава Богу, ні, поясню чому. Як в зв'язку з такою інтенсивною кількістю ракет, які зараз прилітають в Авдіївку, батьки самі вже раді би виїхати звідси, і тому це рішення, воно, так би мовити, якраз було на часі. Я, стикаючись раніше з цими батьками, в принципі впевнений, щоб нам прийшлося би неодноразово там з військовою адміністрацією, з національною поліцією, іншими ювеніальними структурами, примусово там вилучати, входити в конфлікти з батьками цих дітей, які більше року цієї повномасштабки не виїжджали, розказували якісь дати, там 24 серпня вийду, 23 вересня, ще якісь там видумували якісь причини з потолка чи з підлоги взяти, чи стелі, чи звідки там, чи з телеграм-каналів якихось проросійських, відповідно, вони тому й не виїжджали. Але зараз, коли така кількість ракет пролітає, батьки самі в самих ноги трусяться, руки трусяться, і вони самі виїжджають з Авдіївки, і в принципі цей закон чи цей указ Кабміна дуже на часі. Вони немає зараз конфліктних ситуацій з цими батьками, не треба їх переконувати. Ну, можливо, полуфорсбешний агент московського патріархату, який тут сидить, там так званий, як їх назвати, ну, варяся ті, що з церкви московської, то можливо тільки з ним буде якийсь конфлікт, тому що теж в нього є неповнолітня дитина. А всі остальні батьки, бачачи кількість прильотів ракет, з радістю сідають в капсуль і виїжджають або в Покровськ на евакуаційний поїзд, або до родичів, або самостійно з Покровська на Дніпро чи на Кам'янку, чи там будь-яке інше місто, куди вони собі вирішили. Тому ще раз я переконаний, що навіть не указ Кабміну, а кількість прильотів, яка надзвичайно збільшилась по Авдіївці, змусила цих горе батьків евакуватися самих і евакувати своїх дітей подалі від такої смертельної небезпеки. І конфліктів зараз, слава Богу, немає з ними. Чи можна назвати кількість людей, які до цих пір залишаються в Авдіївці? Ви знаєте, десь в районі 2000, але воно зменшується, тому що, ще раз кажу, що діти евакуюються, евакуація відбувається їхніх батьків, люди похилого віку захотіли виїхати після такої кількості. Ну, якщо пошукати чи подивитися, ви можете бачити, як від ракет зложуються будинки цілі, і відповідно це ж бачать місцеві населення, що якщо раніше там були прильоти градів чи мсти, відповідно вони ховалися в підвалах і думали, що так цю нашестя кацапні. Але кацапня почала застосовувати достатньо серйозну авіацію, достатньо серйозні ракети, і навіть оці похилі люди похилого віку своїми вже такими розумом доходять, що коли прилетить така ракета,
то їх в підвалі ніхто не откопає. І це, в принципі, є аргументом, щоб навіть вони почали виїжджати з Авдіївки. Тому що наші слова, наші переконання, їх, наші якісь аргументи на них не діяли. Але Кацап знайшов аргумент, почав бити по місту ракетами, і всі, як батьки, діти, так і люди похилого віку, зразу захотіли виїжджати. Тому що я хочу сказати, що зараз ми кажемо приблизно 2 тисячі, але кількість бажаючих виїхати збільшується, і ми розраховуємо, що кількість людей в Авдіївці зменшиться. Ну, звичайно, цим займається військова адміністрація, це їхня професійна діяльність. Я думаю, в них більш обширна інформація по кількості виїхавших людей і залишилось. Я вам можу сказати так, скажімо, приблизно. З океаном кажуть, що влітку і восени, власне, та і в принципі весною, нас чекає важка боротьба. Про це заявив речник Міністерства оборони США Пет Райдер. Його пряма цитата, що важливо зробити крок назад і поглянути на досягнутий прогрес, усвідомлюючи при цьому той факт, що попереду ще важча боротьба, особливо коли ми наближаємося до весни літа. Пане Максиме, щодо контрнаступу, які у вас думки з цього приводу, і чи реально це здійснити уже восени? Ви знаєте, я трошки так скажу, от недавно матч, там був Манчестер Сіті Лейпциг, і Холанд забив 5 голів. А після матчу сказав, я нічого не пам'ятаю, тому що в голові туман. Так от я думаю, що контрнаступ буде як ці 5 голів. Ми підемо і в такому величезному потузі позабиваємо цим Кацапам і Зайдам по 5 голів кожному або по 5 куль, і він відбудеться. Цілком, звичайно, зрозуміло, що будуть втрати. Ми це розуміємо. На жаль, кожен з нас вже повторював достатню кількість побратимів, але це не зламало нас, а тільки навпаки налаштувало на такі рішучі дії, на рішучість діяти, тому що ми розуміємо, що для перемоги треба робити більше, чим ми робимо зараз. Тобто ми зараз в обороні, ми зараз страждаємо від цих клятих ракет, ми постійно там мусимо ховатися від них і так далі, але це навпаки тільки змушує нас і приводить нас до розуміння того, що ми повинні зробити ще більше. В тому числі і піти в контрнаступ. Ми розуміємо, що формується гвардія наступу, ми розуміємо, що Збройні сили України також готуються до наступу, що заходять нова техніка, нова зброя, нові танки. До нас постійно приїжджають іноземні журналісти з Франції, з Англії, з Америки, і з ними обговорюється питання щодо поставки нових танків до нас в державу. Кожен з цих журналістів каже, що він десь близько біля уряду, і наші прохання передасть уряду їхньої держави, що Україна потребує цих танків. Тому я думаю, в нас технічних засобів буде достатньо. Я думаю, і я надіюсь, що буде достатньо. Звичайно, вище керівництво буде більше розполагати інформацію щодо техніки. Але щодо контрнаступу, я думаю, що ми можемо здійснити контрнаступ, ми хочемо здійснити контрнаступ, і ми маємо можливість його здійснити. Єдине, що нас зупиняє, це, мабуть, можливість великих втрат. І чи готова українська держава, український народ, українська нація піти на таку жертву. Звичайно, по Харківському контрнаступу ми показали, що ми готові нищити Кацапа, що ми діємо тактично, стратегічно, правильно. Але є і ряд інших багато операцій, коли без тактичної задумки, без стратегічної задуму, без дорозвідки були невдалі там певні атаки на місцевому рівні. І головне не повторювати цих помилок. Я думаю, що якщо в стратегічному плані операція контрнаступу буде продумана правильно, нас чекає повторення Харківського успіху, де ворог з величезними втратами тікав, залишаючи величезну кількість техніки. Головне продумати тактичний і стратегічний задум цього контрнаступу. Пане Максиме, дякуємо вам, що оберігаєте нас і що тримаєте оборону. Я бажаю вам і вашим побратимам, і усім, хто обороняє нас, здоров'я, витримки, терпіння разом до перемоги. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, Авдіївка, майор МВС України. Дякую.